Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах. Російська армія поцілила в енергетичне підприємство Кропивницько. Пошкоджені будівлі, автомобілі, загиблий автослюсар. 8 травмованих. У Кропивницькому бракує звукових світлофорів. Вони допомагають перейти дорогу людям з порушенням зору. Спальні мішки, аптечки, адаптивний одяг для поранених військових шиють вчителі та учні Бобринецької спеціальної школи на Кіровоградщині. Пошкоджені будівлі, автомобілі, загиблий автослюсар, 8 травмованих. Це наслідки ранкового ракетного обстрілу Кропивницького. Російська армія поцілила в енергетичне підприємство. Ворог запустив, ймовірно, ракету Х-59. Пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. Також було пошкоджено опору лінії електропередач 35 кВт. Через ракетну атаку в окремих мікрорайонах обласного центру були перебої з постачанням електроенергії і води. Зараз все відновлено. Внаслідок ракетної атаки пошкоджений ремонтно-виробничий об'єкт «Укренерго» та об'єкт «Кіровоградобленерго». Пошкодження не призвели до збоїв в роботі магістральної мережі. Внаслідок обстрілу були знеструмлені повітряні лінії. Через це без напруги лишилися побутові споживачі та залізниця. Електропостачання відновили. Це інформація від речниці обленерго Олени Данильченко. У травмованих працівників – осколкові поранення. 4 чоловіків привезли в лікарню швидкої медичної допомоги. У них травми рук, ніг і черепно-мозкова травма, розповіла заступниця медичного директора Олена Бондар. Знаходились в стані середньої важкості. Стан хворих стабілізований. Проведені на даний час оперативні втручання, видалені металеві уламки. Хворі перебувають в палатах після оперативних втручань в стабільному стані. І на даний час їх життю нічого не загрожує. 4 чоловіки віком від 38 до 66 років. Ще 4 травмованим надавали допомогу в обласній лікарні. В основному це були оскольчасті поранення голови, також верхніх та нижніх кінцівок. Після чого були пацієнти обстежені, оглянуті нейрохірургами, оглянуті торакальними, абдомінальними хірургами, виключено черевну травму, травму грудної клітки, виконано первинну хірургічну обробку ран голови. 3 пацієнтів відмовились від госпіталізації, 1 пацієнт госпіталізований на хірургічне відділення зі струсом головного мозку та стороннім тілом правого ока, яке вже видали. Після ранкової ракетної атаки у Кропивницькому протягом дня ще 2 лунали вибухи. Начальник військової адміністрації повідомив у своєму телеграм-каналі, що відпрацювала ППО. Інформація щодо постраждалих і руйнувань уточнюється. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. З військовим Михайлом Березою попрощалися на Новолелеківському кладовищі у Кропивницькому рідні, друзі та колеги. У 2008 році Михайло закінчив технічний університет за спеціальністю облік та аудит. Працював на Кропивницькому підприємстві м'ясопереробної галузі, розповіла його сестра Вікторія Скібіцька. Поїхав там на Польщу на заробітки. У 21-му році. Потім він все-таки сам втіхаря, він з ким не совітувався, він приїхав. Каже, повернувся в Україну у листопаді 22-го, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 23.08 він отримав поранення, один осколок пробив йому череп, лобну кістку і застряв мозок. Зробили трепанацію черепа, не витримав. Зі слів сестри, Михайло Береза поранення отримав у бою біля села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Помер у лікарні 28 грудня. Не дожив місяць до свого 38-го дня народження. Ольга Склярук, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Це розгрузочно-плечова система. За весь час роботи пошиття я пошила більше як 500 цих виробів. Багато різного шили. На даний момент можу показати, наприклад, аптечки. З квітня позаминулого року допомагають військовим вчителі та учні Бобринецької спеціальної школи. Тут навчається понад 100 учнів з особливими освітніми потребами. Вчителька швейної справи Наталія Панченко каже, щодня у вільний від роботи час приходить у майстерню.
вчителями після уроків працюють учні. Шиєм, кроєм, утеплюєм. Чим можемо, тим допомагаємо. З жовтня місяця минулого року ми стали підрозділом швейної роти «Піксельні чарівниці». Показує, за тиждень шиють 10 спальних мішків. Тканину, яку нам допомагають в придбанні волонтери, використовуємо економно. Наш підрозділ працює над виготовленням адаптивного одягу для наших військових, які знаходяться в шпиталі. Ми можемо пошити адаптивні штани, які поздовж шва розтібаються на липучках. Також це тепленькі ковтинки для наших воїнів, бандажі, які допомагають нашим військовим під час поранення підтримувати руки. Крім цього, ремонтують та шиють одяг військовим. Виготовили десь близько 5 тисяч одиниць адаптивного одягу. Відправляли на шпиталі Дніпро, Кропивницький шпиталь, Харків, Миколаївська область. І в роботу свою ми не припиняємо, аж допоки не здобудемо перемогу. Говорить, допомога ЗСУ об'єднала 80 учнів та вчителів школи. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Треба дуже обережним бути, коли йдеш на вулицю, то виходить, тільки звуки треба слухати, машини, людей. Андрій Кішовар з Кропивницького, незрячий з 2008 року. На вулиці орієнтується за допомогою тростини і звуків. Найбільш небезпечні, говорить, для нього пішохідні переходи. Тяжко орієнтуватися, коли світлофор не озвучений. Я стараюся перед тим, як переходити дорогу, на переході або на світлофорі піднімати тростинку, тобто показувати водіям, що я буду переходити дорогу. Інша справа, говорить, коли світлофор має звуковий сигнал. Я би хотів, щоб всі світлофори в місті Кропивницькому були озвучені звуковими сигналами. Нам легше би було переходити дорогу. Саме перше би хотілося біля обласної лікарні, біля критого ринку, наприклад. Автовокзал номер 1, там теж дуже тяжко. Вікторія Дудник, незряча з дитинства, каже, в своєму мікрорайоні обирає маршрути, де є звукові світлофори. Без світлофора тяжко, дуже тяжко. Інколи йдеш просто під машини. Вони тобі свистять, сигналять, зупиняються. Розумію, що дорого, але їх недостатньо. Просто розумієте, в кожному районі у нас незрячі люди. Дякую. Нині на вулицях Кропивницького працюють 69 світлофорних об'єктів, 13 з них мають звукові сигнали, сказав директор підприємства «Міськсвітло» Дмитро Тоток. Звуковий був встановлений самий перший у 2005 році на перехресті біля готелю «Київ». Це в центрі Преображенська і Велика Перспектива. Останній поставлений у 2023 році, ми на ньому зараз знаходимося. Світлофори мають два види звукових сигналів. Перехід вулиці Кропивницького дозволено. Діапазон зміни гучності він невеликий. Програмують його одразу на заводі, який виготовляє світлофорний об'єкт. Тому, якщо він вже є, він працює цілодобово. Нема такого, що програмно його можна зменшити чи виключити. Тобто він працює постійно. Де, коли і скільки встановлять звукових світлофорів, каже, вирішить депутатська комісія. В міській раді є програма встановлення таких світлофорів. На 2024 вона ще не затверджена. Але я питав, значить, буде депутатська комісія, і на ній будуть розглядатися питання по встановленню наступних світлофорів, облаштування звуковим сигналом. Це дорогостоючий об'єкт. Він буде десь вартувати з роботами 1 000 000 гривень. Нині у Кропивницькому на обліку перебувають понад 500 людей з порушеннями зору. Це дані голови правління обласної організації Українського товариства сліпих Ірини Казанцевої. Павло Іванов, Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Суспільне новини, Кропивницький.